ефірі, давай починай. Давай. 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 Я якраз видатно усілася. Ну давай. Что давай? Давай. Я читаю, тут ничего написано. Все, ничего не написано. А я Челлендж. веду, як це робити. Я веду, як це робити. Блин, я не ведаю. Я все Давай. забывся. Куди ты? Куди ти? Так, зрозуміло. Чекай! Ось сюди. Коли буде. Ось так. Налево, налево, налево. Направо, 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 право, право! Да ну. Ладно. Вітаночки, Ориганочка, вітаночки. Гей, ви забилися мені чатик заробіть, містер. Чекай. Погнали. Держу. Тримаю. А зараз Вилазь. ти упадеш. О! Ладно, я сама зроблю чатик, почекай. Чекаю. Это... Так. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так. Во. Допомога треба? Так. Зараз. Не треба. Не треба? Справишся? Так, справлюся. Я ще видатно пам'ятаю, як це. Это... Далее ты сам. Потому что я не могу сканировать их, это и ничто. Добре, зараз. Подходим. Приходить біпи. До руки. Мне не треба, как был гук. Алло, иначе я свой же голос буду чуть. Там есть хук? М? Чатик есть? Так. Руки. Да. Да сюда. Прозрачность. Не треба. Хотя ладно. Все. Не, не все. Это все. Это все. Ось тепер. Так, все, пошли. Чекай! Я ж не сів ще. Чекай. І зараз. Давай! Інакше ми зараз просто провалимося і... Ось сюди. Ой, да. Ну. Ладно. Чекай! Зараз. Хутка. Чекай! Направо. Чекай! Направо! Чекай! А я ж то тобі казала, чекай! Иди. Наперед, Чекай! Давай. А зорочка! Ай! Що ти робиш? Зато забрали зорочку. Що ти робиш? Чому ми не можемо зараз пробитися? Допоможіть! Стой! Да стой! А чо ровеш? Ось тепер іди. Не, стой! Худшей! Не тормози. Я попереду. Зараз. Я ведаю, коли будеш скончатися гэта.
Теперь налево. Раз, два, три, зараз. Налево. А, розумію, як це робиться. Теперь ты злева, я справа. Чапляйся. Палачина. Ну куды? Стой. Вибачаюся, це моя вина. Все, пошли. Чакай! Не треба нічого чекати. Кажу! Чаровеш. Чекаємо. Кого чекаем? Та прийшла кота лава. Мы на середине нормально посидим. Все, ось тут стоим, чекаем. Не ведаю, куди йти. У другий бок теперь будет делиться. Ну, Да ну, это твоя вина! моя вина, я не поспел. Так ти не поспів. Так, нам треба по черзі. У різні боки. Я у перший бок, ти у другий. А які так з їх чередується. перші, другі? Які з їх перші, які з їх другі? Я перший, ти другий. Чекай. Що? Так ти левий чи правий? Я перший. Я Перший це правий. які? Ні, зараз лівий. А! Ні-ні-ні-ні-ні. Я сюди. Сюди. Так, стой. Я зрозуміла. Добре. Давай. О, молодчина. Тому що я ведаю, коли яно скончається, а коли починає. А так добре почали. Ну так тримай мене. Зараз. І... Ну, Да я ж так! ну так а что ты... Что ты не пошла на левый бок? Я на правому вуглі зараз. Чекаємо. Я на правому боці. Оце. Это левый, боже! Ну ты мне сказала, что ты идешь на правый бок, а пошла на левый. Ну? Где левый, где право? Решаю, правий і лівий бок! Куди? Продай пожелуди. Не зараз! Тому що Теперь ты мені... на левый бок. Худшей. Хутко, я на лівий бок. Мені Куда туди. я не поспею? Мені- Стой! Стой, я не поспею. Так, роботи направду вельми дренно плавають. Тому що я не уголі з електроніки, а вода і електроніка вельми дренно сполучаються. Так, я справа. Справа чи зліва? Справа. Теперь я слева, а ты справа. Мы так чередоваться будем. Шарховаться будем. Так тримай меня, иди! Чей? Давай, ты справа, я слева. Худшей, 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 худшей. Давай, тримай меня! Обиходь! Ты
сказав виходить. Аби хоч, ну. І зараз. Ахем. Чекай. Кутка, я зліва, я зліва, я зліва. Мгм. Потім ти зліва, я справа. Ось так. Тепер я зліва, а ти справа. Чей. Иди. Ну чому? Потому что ты не Ні, далеко тому що зашла. тупая хуйня. Жартую. Так, я справа. Потім ти зліва, ти справа, я зліва. Утка. Теперь я слева, а ты справа. Ой, я справа. Давай. Если что, одна им веселый играет. Налево. Якби це змивається у туалеті роботи. Я Блін, ще я не какульки поспею. роботи это. Худшей наперед! А! А чого это успех? Потому что ты стояла где треба. Мы поспели. О боже. Не. А, ну я пам'ятаю, як ми це робили. Осторожно! Тут молоток! Бамц. Тут молоток! Самый неповторный молоток. Зараз. Куди? А, стоп, коли молоток туди, то тогда ми так само туди. А ти куди? Не зараз! Ось тепер. А ну? Ідеальна ідея. Мы так зависать. Ну все. На гэтым гульня скончена. Не скончено. А, ну? Тримайся! Я тримаюся. Тримайся! Ну, блін. А так доби починали згоди. Я зараз. Ну і ладно. Наперед. І так Куда ты идешь? у воді була. А ти що? Нас змивають! Ми какульки! А що, неправда, у гэтым туалеті ми одні какульки? Гей. Ну правда. Ахвяруем зато своим життям. За тубзиком! А я зараз на тебе такая звалюсь. Куди? Куди? Як? Ну что, як, істи треба в один бок. Ти Все, я йдеш. спереду.
Як собі хочеш, аби побач. Давай поменяемся столами. Я зараз. Давай ты спереду, а я такая иду вперед. Хто перший доплив, той і пливе наперед. Ну, наперед. Ты бачив? Ну, Что за фигня? Это полная. Ты спереду, Я сзаду. Окей? Давай, перший. И крутись. побач. Ось так. Побач. Да ну вас достали! Чому гэта гульня такая? А хто ж тебе далее пише? Побач. Зараз. Давай, давай. Ай! Зараз спиниться. Худшей. Давай. Побач! Ось так ось треба, каб нас не змило. Далі, туалетом. далі що буде? Ну, що буде далі? Далі змиє. Побач іди. Ми змитые туалетом. Боуч. Да достали! Чому така гульня? Зараз. Побач, давай. Ну, подойди до меня, Да ну. я сказала, что не зараз, алло! А калі? Я тому что наладживала. Так там больше моя виготовилась чатик, там нічого не виходить. Тому що нічого ніхто не пише. Ти бачиш усе те, що у Ютубі. А коли у тебя, по идее, у Ютубе будет, а у меня не будет, то тогда что? Тоді ми перевіримо, чи не обновляється. У тебе ще обновляється? Ось стой на місці, гляди. Стой на місці, гляди. «20 секунд. І нічого. Час ще не прийшов. Давай просто будем гулять и будем перевіряти, чи у мене вийде. А коли вийде, то тоді все нормально. А коли ні, надо посхилювати, то тоді все добре. Осторожно по стеночці. Утка! Худший. Нас змивають туалетом. Ну що, ну правда нас змивають? Як это виглядає? Уже 54. І нічого так і не вийшло. Ай! Ай!
До речі, Агрегана гэта правда, не той молоток, але просто молоток. Все, болтаемся, почекай. Ну давай. Може гэта з-за того, що... Может, это из-за того, что ты просто никуда не лезешь. Не. Ну. Калі ти зайшов, то тоді... Та думаю нічого, хоча вийде просто. Ну что, ты собралась и силами? Угу. Ти перший. Ні. Я перша. Я зараз. Ну. Ось тут ось стоїм. І будь зараз. Хутка Ну чорт. І зараз нас змінить. Не, нормально. Рули до стенки. До меня. Ну, у нас хотя бы не змыло. Заходим. До стеночки. Во-во-во, у нас зараз знаутки змыя. На молоточек. Ну что за фигня? Блин. Нас зараз змыє. Давай. Не поспели. Я зразумела, як гэта рабіць. Дай я тебе расскажу план. Мы у першым молоточку просто там повисим, каб нас не змыла, а потом, калі там будет тихо, то тады мы перескочим хутенько на другі молоточок, і мы так на другім молоточку так само повисим, каб нас не змыла. І так на кожных молоточках. Хутка. Ось. Не отримався наш план. Ладно, я ще раз продемонструю. Не зараз. І зараз. Ну що, він скипається? Вось! Ну як тобі? Ну як? Нормально? Чекай, мы еще не готовы. Буги! Да блин! Ну, так что ты стояла, чекала чего? Это ты стоял! Я не стоял, я висел. рухалася! Я висел. І я увогуле тут першая повинна бути. Давай. Без розницы, кого занесло першим, то и перший. Каб нас не знесло. Як? Достали! Куди? Зараз. Ідем. Хутка на гэты молоточек. Вось. На гэты. Не. Достали! Куди пішов? Поплыл. Ну поплив. І не зараз. Ну ладно, зараз.
Ну ідеально. Трималася. Ідеально. Ось ти уже спасла. Зараз. Хутко перепливаємо, хутко перепливаємо. Боуть. Нічого сказати не будете. Прибиральня, зараз не час. Ну что ты стоишь? Хочешь набирать? Не прокатило. Не за... Ну чё? Ну и да. У нас там все равно ничего не будет. Ось, все. Я зробила. Оплі. Ось. Зараз саме час. Ну що, буде. Бон вояж. А чому? Все, постой трохи. Escape me. Не это, не это. Ну то ты могу, что не это. Потому что у тебя был, да, Я сказала. Давайте это еще так зробив. Это еще тата зробив.
Не зараз. Не зараз. Змивають туалет. Попіть гэтага гумару туалетнага. Ну куди ти? Это ти куди? Я стою на месте, ты Так повинна ти була стоїш на зачепитися. місце, тобі треба рухатися. Хто стоїть перший, той і чапляється. Куди? Як? Да чекай, чортовий ти! Веди меня, ой, наимудрейший. Давай. Я! Хто перший стоїть, той і чапляється. Все просто. Тепер міняємося. Обиходь, худшей. Я не задоволена. Іди наперед, ніхто ж тебе не тримає. Нарешті. Я наймудрейший. Стоим. Стоим. Утенька. И... Обыходим. Утка. Ну ось. О, ми навіть витискаємо. Не зараз постійниці. Не зараз, куди? Я і не йду нікуди. А, ну я там не виновата. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Давай. Давай, Онами. Ху. Ай, пробач. Все ты виноват. У тебя на вот антенна сосырек. Гей, Назар. Онами, давай. О, благослови меня, Боже. І зараз. а калі? Зараз. Ну, я сказала зараз. Значить, зараз. О, благослови меня, Боже! Ідеально. Давай я буду перший, алло. Іди, коли ласка, іди. Ніхто ж не тримає. Я тут не зараз. О, благослови меня, Боже! Пошли. О, благослови меня, Боже! Выключи колеско, мне кажется. Веди.
Благослови Я не могу меня, прости, Боже. прости тебе. Давай, Уху! Мы выжили. Коля меня, и... Да куда? Сказала коли тебе, я коли тебе. Отдаленно калил мы коля молотка! Ну, веди. Алло. Тинько, худенько, лес. Спынись. О, благослови меня, Боже, зараз близко, а потом отдаляемся. Отдаляемся. Ух, мы выжили. Зараз не будет так самое. Жить. Коли... Ну що зробиш, ну? Буль. Ну, такие буль. Та-та-та-та-та-та. А, не, Худший направо, куди ти? Сюда. Поздно. Не поздно. Отдаленно. Ты таки был. Поздно. Лучший. Ось. Правильно. Раз. Ёрочка. Ось, так, правильно. Зараз. Да спынется, ну! Направо що ти робиш? Потому что я не контролюю, куда я плыву! Мишкой контролюй, ну. Нарешті. О божухна. А, ну готелю. Все.
Вертаемся в наш бассейн. Ага. По якій я у авторок і четверг пойду. Пам'ятаєш, як ми хотіли Ой, били? нам треба його перевести. Як у минулий раз, так само так робив. Хоче його Стоїм! Стоїм! А треба було пройти. Все, стойте. Стой! Стой! Не! Не! А ти здякуєшся. Теперь, ну, наперед. А ви здякуєтеся. А зурочку. Нарешті. І, до речі, чому ти матюкаєшся тільки дома? Надеюсь, что не мотивация. Стой! Да стой! Коли ми помрем, то ти ми ну бачив! І дякуючи тобі, ми зараз помрем. Берем його під свої крила і ведем. Давай. Ой. Стоим. Нехай протечет другий бок. Да оно тяка... Те... Зрозуміло. Учей. Ось. Ты направо. Угу. Утка. Не утримала. Да помігай! На кості. Але ми так добре пройшли. Наперед. Нехай протяче! Нам треба, капе, ну потекло налево, ну. О, у меня обновляется! Нехай протяче. Добре, стой. Не, мы не згубили Хутка наперед. Мы зараз його... Давай, ты. Я сюда тебя тягну, окей? Нормально. А зараз нам що робити? Да нічого, все. Стоп, а може спробуємо туди? Так нам його треба було сюди. Ні, нам так само нельзя. Значить, пішли помирати. Ура! Джока, здоров. О, здоров. Стой. Не стой! Я ведаю, коли оно спиниться. Не спинилася. Ну куди ти його пхнеш? Іди забирай. Здоров, Джок. Джок, а у тебя есть свой канал? Гей, куди ти? Зову. Забирай. Ну що ти робиш? Гей. Погнали.
Шкода. А у тебя орегано есть? Забирай. Не зараз. Все. Якось. Стоим. Еще один будет, и потом уже переплывем. Стой. Я это и хотела тебе сказать. А теперь забирай. А, Забирай. зрозумела. Зрозумела, Джокка. Усіх я за вас зрозумела. Назад. Ай. Я заграз. Зараз так само. Ну куди ти? Просто перепливем до його, окей? Як тобі ідейка? Ідейка добра, стой, чекай, нехай болтається. Зараз. Куди? Бум. На наступний кроці зараз. Зараз буде. І хутко перепливаємо, хутко. Угу. Хутко. Ай! Ми зараз... Ну куди? Та чорт! А почекать. А почекай, то що... Ми на Як віровці. мені чекать? Стать на місце почекать, ми на віровці. І що? Я не мог його обійти. Як би це помогло, га? Коли б я почекала, тоді б нас усіх би знову-таки змило. Так, все, я у конце. Добре. Ти пироги. Я зараз. Давай. А! Разумела, Джока. А что такое Твиттер? Татуся, что такое Твиттер? Я тобі потім покажу. Все, програли. Не. Ну, хотя бы. Згодна, Орегано. Згодна. Стоим! Заодно один одного. Да и не, у нас одна перевозочка с двух робот-человеков. А! Это все ты виноватый. Давай помирать. Ура! Стой! Мне треба наладить як. Эй, Тата, мне треба наладить Поздно. як. Мне треба нормально ходить. Зрозуміло. Все. Я зараз. І зараз.
Стоим. Стоим. Ну, идеально. Я застрахла. Ты застрах. Я застрахла! Добре, ти загразла, добре. Ага. Нарешті. Давай нас. Давай. Ой. Тримай нас. Чекаємо. Да куди? А! А, ну. Утка! І зараз полетить. Бумч. Зараз. Зараз буде. Бумч. Я Тримай мене. тримаю. Я заграз. А! Зато ён не. Стой! Не падай! Тримай мене. Тримаю. Бабу. Зато ось готовий щелік, ён на місці. Добре. Все, стой там. А ти мене тримай. Я тебе заодно потекну. Вось. Ёсть. А зараз поплыли! Ура! Паркуемся. Паркуемся. Бип, бип, бип. Пш. Рейс. Згодна. О. Нарешті. А коли ми под- Нарешті. А коли ми поб'ємося? Давай На поб'ємося. тим бережочці. Ай, Коли ми поб'ємося? побились уже. О боже. Перевозочка. Да у нас 44 смерти! Читерить. Все. Іншає. Так. Так. До речі, гэта апошні корабель. У нас. Апошній корабель? Чи апошній маяк? Ну, маяк. Нічого, Нарешті ми можемо поїхати. Біпід 2 ще вийде. Їздить. Ще вийде Біпід 2. А? Що ти зробила? Що ти робиш? Зорочку посунь. Тата, давай. Становися. Крути зорочку, ну. Ти ж мені дорожку прокрути спочатку. Так. Осторожно. Двери зачиняются. Наступная слухай, станция Малиновка. Спокойно крути, ну. Ну! Ладно. Що? Вибор. Треба тут тобі сюди. Давай. Трошки. Трошки! Вилоч. І готово.
Зато за ручку отримали. Ладно, вибач. А, І туди. ну. Ой, вибач, ну просто у мене так отримовується. А як? А, ну. Я. Да, Ні. Іди сама лазай, я буду крутити. не. Тоді крути И нормально. я разбил. Ну вибач, це випадково. Это випадково. Ходи. Ходи. І зараз така вельми коротко перематую все. Ну! Ну це ж не випадково. Ну так іди сама ходи, ну. в чём Э-э. проблема? Хотя ладно. Ну давай! Ухэтаю. А ладно, давай я буду крутить. Все, иди. Всё, моя. Я же сказала, что победимся. Все, я разобралась я. Давай. Ну вибач, ну это випадково, ну правда. Иди, ходи. Я Ні, покручу. давай. Моя вина, зрозуміла. Все.
Эй, хопить мені пінать. Іди, давай, за сторону. Ага. Ты пойдешь? Если ты Ні, будешь рулить. хоча... Вырашай. Давай, ти рули. Я не умею. Так, ось. Ні, не у гетою, у іншою. Да. Куди ти? Так, у іншу сторону. Куди ти? Ну. Давай я буду рулить. Іди вже. Нормально? Ты сам будешь крутиться. Ще. Нормально? Нормально, нормально. Ура. На маленькую. А ну, я з маленька нікуди. Не. Давай. Я буду сочиться тобой. Давай, рухайся. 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 Назад, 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 назад. Назад. Маленькую. Стой. О, твоя черга. А, теперь я. Стой. Так, у этой стороны. Еще трошечки. И гопля. Гопля. Назад. Еще трошечки. Ой. Пробач. У іншую. Переходь. Ай! Тримайся! Тримаюся, все, я тут. О боже. Видатно. 4 ноги. Куди? Тут 4 ноги треба. Наше улюблене згодне?
Памц. Бумш. О, давай подеремся. Все. Моя морква! Забирай. А тут что? Ничего. Наша улюбленная згодна. Где? Там. Тут пока Ой. что пройдемся, окей? Поглядим, что тут. Морковина. Стережи семени. У меня морковина. Пошли его не на тую. На тую синюю. Пошли. Не туды. Ой, синюю, там ж тупик. Ну и шо? Зато погулять. Ну, наши улюбленные. О. Давай. Ну, Вибач! І випадково. Хоча це вже не має сенсу. Згодна. Давай не будем драться. Інакше мені це вже не сподобається. Окей. Эту гульню все равно на неделе придумали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Окей. А. Я просто был это... сломала! Ага. Я сломала. Я сломала. О, давай три ножки. А стоп, а чего там три ноги? Я что, трехноги? А стоп, это вельми подобное на чакусі. Я усіх виб'ю вас. І тебе так. Ось такі Та тут розумні. треба, ну що ти... Та де- треба. Що треба? Я Ну, його відкрив же. вибить. Він же вже відкрив. Бум-бум-бум-бум-бум. Ай, блін. Ага, і померли. Вибач. Мой улюблений. Моя улюбленная скринка. Стоп, а там некая труба была, до речі. Во-во-во, некая труба. Гей! Слухай, вон другий стоїть. Ды... Да... Ну, натискай гэта! Натискай! Іспит. Зараз. Так, я белая. Куди? Так. Опусти. Опусти. Не поднимай, опусти. Ще пускай. Ось. Він ж не поїде, ну. А. Давай. Ніжей. О, блин. Да блин. Да
Тобі треба висок. Ладно. Да. О. Давай. Каб'йон. Опускай. Туди нам треба монети. Я його так не подкину, ну. Ага, не подкинешь. Ну! Да. Что ты не ловишь? А? Зато подкинула. Блин. О, давай волейбол. Давай. Блин. Лови! Все правильно. Нарешті! Правда, не усі монетки. Ну, нічого не зробиш. А може монетки хотя б? Ахам! Иду. Ти дуєшся? Ну давай. Чого ти уснуть тобі? Ой, я обожаю это. Ай. Не усі монетки. Ну так что? Ну таки то. Зрозуміла. Я зрозуміла, у чому прикол. Становися на батут. Становися. Да блин. Ну треба так. Ладно. Давай. Треба прамки на середину. Там, где монетки. Там, где монетки. Ай, туди, ну. Ну ладно, тогда давай я поскажу. Иди. Зато треба, каб я потрапила внутрь. Треба на самую середину. Та-та. Ми не діля гэтага, нам мне... Та мне треба внутрь хоч штучок потрапити. Ну Ну, там я где розумію, монетки. Во. Не. А зараз вертай. Вертай, кажу! Злазь. Як? А, ну. Теперь я контролирую. Зато... Давай. Да блин. Ну треба усердить. Блин. Да ты не... А, разумею. Давай. Вирішися. Ти не... Треба тобі потрапити. Ну. Та ну. Чому ти не потрапляєш? Треба. Да ну! Ты не потрапли! О!
Ладно. Все. А, чому? Давай. Нарешті. А зато поскачем. О, давай ты будешь контролировать, а я поскачу. Блин. И... О, ну. Нам же треба було жарочку заварить. А ну-ка назад давай. Так вон Верни тебе все так. назад! Верни все назад. Вон у тебя рычаг. Я сказала, верни все назад. Значит, верни все назад. Все, контролюй. І мені ввогуле треба монетки. Зрозуміла. Зараз. Не за... Зараз! Нарешті. І... Чого? Та ти... О, зорочка. Як же їду. Давай, двигай назад. Рухай назад! Соскокивай, я тебе спихну. Ня. Зараз. Зроблю тобі щастя невесне. Давай. Ура! А, так гэтыя бочки треба просто так збивать. Давай. Двухногий. О, сур'я. Боже, знов. А, гэта розныя бакі. Все, давай. Да заходь! Так спиніся, може. Да я не могу! Яно само катається. Треба, каб яно катилось. Ой, вибач. Туди. Назад! Та чого не працює? Ну давай. От гэтую. Тут. Ну, я не пускаю. Я буду лазить. Ага. Иди, лазай, иди. Не гэтай стороны, вось. Да. Я виноватая. Гей! Алло! Куди? Мені треба, каб усё було бачно. Да куди? Ось. Куди? Ось. Куди? Ось. Ось. Куди? Ось. Ось. Куди? Ось. Куди? Ось. О! Твоя черга. Ні, не моя. Бу-бап. Добре.
Зраблю. Рухайся. Рухай своими маленькими частицами. Як ти сам надоел. Ладно. Утка. Давай. Я стомилася. Вибач. Пошли. Коли уже буде гэта мае? Ні. Майн. Майн. А, зрозуміло, треба їхати. А я тобі що казала? Треба так робити з бочками. Просто стукать. Як і тебе. Що? Тебе вообще чисто. Жартую я. Коли потягнемся. Оу. Что треба робити? Что, разом с ними? Давай. Давай разом с ними. Якраз там будуть. Як з ними? Окей. А чого ви тому не? Ага. Да блин. Харе. Куда-то. Вот! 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 Блин. Да не. Законы физики забороняют. Ну давай со мной. Да не хочу я. Вот тут монетки. Ну весело ж. Згодний? О, а давай з ще одним роботом. Во. Давай, у троих. Боже. Ти перший. Это буги-буги. Это танец буги-буги. Мгы. Ну ладно. Это танец буги-буги. Бум. Блин. Я хочу на батут приземлиться. Бум. Бум-бум. Чему? Чему? Давай двоих. Нарешті. Нарешті. Нани. Все, меня ванитує. А меня не. Все, погнали. А меня не. Меня не бери. Да блин. Нарешті. Нарешті. Бум. А може со мной покатайся хотя бы? Погнали далі. Не.
Ну погляди на гэтую красоту. Я першая, ён другі. Мы ў розныя стороны. Бум. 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 Гэта просто буги-буги. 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 Все, пошли далей. Ну ладно. А, бочка. Я думаю, я треба розбурич. А я її так само бочка ростить. У меня это на спасараке было. Эй, Что хей? Наши улюбленные. так, на гэтым на сёння спынімся. Не! Спынімся. Не! Ну тату, ну не! Спынімся на сёння. Працягнем у наступны раз. Не! Все, развітвайся. Не! Не! Не, не, і jeszcze раз не! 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 Все, Ура! пакуль. Іспитання!